Цього тижня в університетах стартували творчі конкурси. Із 3 по 10 серпня їх складають ті, хто претендує на бюджет. Відтак за парти сядуть і контрактники. Також виші вже приймають документи від абітурієнтів. Усе в режимі онлайн. Та якщо виникають запитання, розібратися допомагають у приймальній комісії. Там відкрили інформаційний центр. У ньому працюють 10 спеціалістів. Переглядаємо додаток диплома, перераховуємо середній бал диплома, тому що його потрібно внести в заявку, і прописуємо місце проведення екзамену. Цей прийом буде тривати до 22 серпня. З 13 серпня починають подавати заяви, електронні заяви вступники на основі повної загальної середньої освіти, тобто після школи. Для вступу на бюджет не менше 125 балів. А на спеціальність права, міжнародні відносини, міжнародні економічні відносини не менше 140 балів.